тому що вони будуть продовжувати. Вони вбивали один одного, закатували в бочки і їли один одного. Це звірі, це не люди, це сатана в плоті цього кацапа. Ізначально, давно, що вони творили з нашим народом через кожні 20-30 років, почитайте історію, це просто жах. Тому правду кажуть хлопці, оце остання наша надія. Якщо ми зараз будемо не разом, не дивлячись на партії, не дивлячись на що, українці повинні бути сьогодні разом і боротися, боротися і боротися. Якщо ми програємо, України не буде. Це правда. Тому, браті і сестри, оцей голодомор страшний. Це просто передати це неможливо. Я трішки знаю з розповідей моїх бабусів і дідусів. За 32-й рік і зиму, і 32-й, 33-й зиму і весну українці здали золота в Тарксіни 45 тонн, а купили хліба тільки на 3 чи скільки там. Тобто безцінно віддавали. Моя бабуся пішла в Охтирку з села, от забрала своє золото, однесла, їй дали за 3 золотих дуката, дали 3 хлібини. І вона йшла додому через ліс, а там часто, коли заграбували людей, йшла, каже, я йшла і молилася, глянула, в мене тільки 2 хлібини. Одну вона з'їла, не чулася коли, а дома діти ждали. А в селі моєму, хуторку невеликому, є така кілочки на Зіньківщині, у списках моє прізвище до 10 дітей, які померли від голоду. Це жах просто. Їх треба нищити, правильно сказав молодий чоловік, який, де він, немає його? Да. Це просто зараз, ви розумієте, ми на такому стоїмо Рубиконі. Або. Тому, або ми, або нас. Да. І якщо ми навіть переможемо їх, але не знищимо ту державу, то через певний час вони, якщо ми навіть війдемо в Євросоюз і в НАТО, вони полізуть на НАТО, вони не зупиняться. Це народ, який треба знищити дотла. Тоді тільки ми можемо жити, і наші діти. Ми не будьмо егоїстами, ми тільки народ наш український, знівечений за 70, за 100 років оцієї влади комуно-большевицької до ноги. Ми думаємо тільки про сьогоднішню вигоду. Ми не думаємо про наших дітей. Ми вхватили і нам добре. А діти наші будуть страждати через те, що ми вхватили і не туди це поклали, куди треба. Ми повинні бути єдиними і думати про наступні покоління, про наших дітей, внуків, про майбутнє України. Ми сьогодні, ми обрані, щоб жити в цей час, але від нас залежить, бути в Україні чи ні. Тому, браті і сестри, будьмо мудрими, будьмо єдиними, і тоді ворог цей згине з нашої землі. Хай всіх вас Бог благословить, кріпить.